Капітан Паркер усіх вітає, і сьогодні ми будемо відшукувати лігвисько Манталабана, і воно знаходиться десь на північ від Веракрус. Достатньо цікаво, тут на берегу буде одразу гейзер, Інка Темпл, я от урився в тих мапах, і Зандер Кейп, оце, здається, наш буде більш такий орієнтир. Що в нас ще є, то давайте на загальній мапі подивимося, де то може бути. Значить, Веракрус, найбільш західне поселення, причому то є іспанський порт. Ось тут, напевно, тому що тут таке узбережжя. Це занадто на північ, це на північ і на схід, то напевно ні. Десь тут наш район пошуків, я думаю, і ми туди, власне, відпливаємо. Але перш ніж це робити, треба зайти до таверни. О, тут негідник пристає до цієї, до Матільди. Запрошу вийти, прошу пана, зараз будемо з вами битися. Що у вас там? Беремо довгий меч, він стріляє, я так само стріляю, так само зараз дістану свого довгого меча і будемо з ним битися. Це дуже добре, тому що я зможу набрати тут більше добровольців, а місія в нас насправді складна є з пошуком того Монталабана. І треба людей, ну, за 200, я думаю, нам потрібно. Тому капітан Капелюх зараз буде утримувати трохи в цей, трохи він... Зараз отримаєш від Матільди по голові за те, що він приставав до неї, і все буде добре в нас. Оп, капітан отримає. Давай, Матільда, впендьор йому. Хе-хе-хе, впендьор, але може ще його гаманець забрати. Так, капітан Паркер, ви найшвидший меч в світі. Хлопці, нам треба серйозна справа нас очікує. Ми пливемо до Мексики, одного разу в Мексиці. Банда 148 людей. Набираю усіх, головне підтримувати їхній рівень задоволення. Тому що чим більше буде рівень задоволення в банди, тим спритніше вони будуть битися. Тут що в нас? Розказують про Трінідад. 200 солдатів там, Трінідад, можна задуматися, це непогана інформація, але ми поки що на іспанські порти не будемо нападати. Ви що скажете, на Гранд Багама чи іншот вам можуть загрейдити, це не те, що нам потрібно. Нам потрібно вітрила, нам потрібні серйозні вітрила. Я ремонтую солоденьку, ремонтую пані Марію, наш основний флагманський корабель, і ми відпливаємо. Їжі на 3 місяці, слухайте, треба було їжі більше зробити. Тобто дуже мені той грейд на вітрила дуже потрібен, тому що той грейд може нам допомогти. Я зато вітер знайшов непоганий, і ми пливемо вперед. Нам на захід, але ми зможемо ще зазирнути у іспанські порти, напевно, і там щось віднайти. Нам треба їжі точно закупити більше. Головне, щоб команда була задоволена. Тут хтось приве, а тут везуть нового губернатора, але трішечки його не довезуть. Хелден називається корабель, проти якого ми діємо. І 32 гармати, прошу пана, летить вам трохи. По тому Хелдену влучив не сильно, у нього 7 гармат лишається. У мене новий фрегат. Пані Марія зараз буде з ним... Пані Марія достатньо повільно розвертається, якщо бути чесним, але зато 32 гармати того вартують. Власне, в нього залишається 41 крю. Зараз ми ще один дамо залп. І все. І він буде здаватися, той губернатор. Ні, не хочу здаватися. Беремо довгий меч. Зараз будемо битися. А, то серйозний голландський капітан Помаранча. Капітан Помаранча. Зараз будемо з вами на тих мечах вирішувати питання. У нього є рапіра, він швидкий. Мені не треба втрачати команду зараз. 229 в мене є піратів, і того... О, він пробив по мені, той капітан Помаранча трохи вміє фехтувати, слухайте. Але в нього лишається 5 людей. І щось сильно він нічого не може протидіяти. Він здається, капітан Помаранча, щось вони сильно спритний. Капітан, як я побачу. Стильний капелюх, я його так само заберу. 46 тонн їжі на 5 місяців, дуже добре. Чи можу я затопити його... Брігантіну? Можу. Це дуже добре. То мені, власне, не треба в ті порти вертатися. Беремо вітер добрий і дивимося по мапі, де ми пливемо. Нам треба трошки сюди буде взяти, але поки вітер дме в ту сторону. Швидкість мені пише 3 кноти, але от я потім орієнтуюся. То, здається, швидкість непогана. І по вітру, бо стрілочка показує десь сюди. Трошки звернемо. Непогана швидкість, здається. Трошки ми втрачаємо швидкості. 250 крю цього взагалі має бути достатньо, щоб здолати того Монталабана. Ну, я сподіваюся на це. Чи довго нам ще пливсти? Питає боцман Зенек. Трохи хлопці можуть напрягтися. Спокійно, хлопці. 83 тисячі здобичі. Вам того має вистачити до кінця життя. Де ми є? Ой, де там пливсти і пливсти. Може, в Веракрус треба? Хоча їжі може нам вистачить. Їжі, можливо, нам вистачить. Головне, щоб вітер дмув.
Ми достатньо довго вже в тому відкритому морі. Вони перестали співати, до речі, їм не дуже подобається так довго плавати. Ну тут більше нічого немає, але в Мексиці ми, можливо, знайдемо якісь скарби приховані, то було б непогано насправді. 69-й рік вже, до речі. Чого так поспішаю на того Монталабана? Тому що в грі є така цікава особливість, що він все спритніше і спритніше стає з віком, а я, власне, стаю все слабший і слабший. Тут є іспанський корабель, на який ми мусимо нападати, тому що в Санто-Хосе де Кардіс везуть вони, певно, їжу. А їжа мені зараз знадобиться. Тому стріляю з усіх гармат, і воно летить по тому кораблю. Так, 42 крю в нього. Я повільний достатньо розвертаюся, але нічого, зараз ми йому пропишемо. Мені дуже потрібен грейд на вітрила. Зараз трохи грейншот. 24 команди проти 233. То нічого він не зможе зробити. Йду на абордаж, і він здається. О, віз, до речі, 500 голди, непогано. Ще гудс. Може його затопити. Власне, він мені і не треба. Той корабель здолали, 248. У мене є піратів, які готові битися з тим Монталабаном. Як ми пливемо, ми вже десь поряд. Ну, можна зазирнути в Веракрус, я не думаю, що нам потрібно буде якесь підвищення. Давайте ще раз подивимося по мапі. Значить, є крутий берег, і є якась заплив є, власне. То до берега треба йти. Попереду що? Торгівельний корабель в Кампанчо пливе. Ну, ми, власне, туди ще сплаваємо. Швидкість в мене зменшується. Власне, Веракрус попереду. Швидкість зменшується. Треба ще, щоб мораль була висока в солдатів, тому що нам потрібно мало того, щоб відшукати то Lost City, то загублене, то нам треба ще битися з тим капітаном. От попереду є якась оаза. На що нам орієнтуватися? То, власне, напевно, не буде тут, тому що там дуже сильний... Там отакий заплив, власне, є. Треба зараз обережно то шукати. Хлопці, давайте. От там щось попереду. Ото може бути. Але сильно на північ я так само не хочу брати. Тому що, щоб сильно не відпливсти. Але оті загублені міста, їх достатньо важко шукати. Ще ж є ціла низка квестів на ті міста. Власне. О, здається, я знаходжу. Тут такий провулок є. Квести на загублені міста, то дають дівчата. Причому, здається, навіть не гарні дівчата. Але то треба ідеально робити танці. От там якась скеля. Чи є тут на скелі? Зандер Кейп є тут. Блискавична ця, блискавична шапочка. Команда незадоволена, слухайте, то може стати не дуже добре. Якщо це в нас відправна точка нашого маршруту, ну я ризикую десь тут висаджуюся. Що там було точно на тій мапі, хлопці, то там була в нас гейзер був. Тут будиночок є, до речі, чи є тут якісь будинки? Desert Cabin. Значить, нам на північ Інка Темпл, можливо, і гейзер шукати. Ще один Desert Cabin тут. Пробуємо йти на північ. Дістаю свою цю трубу і пробую щось відшукати. 248 солдатів наших не дуже задоволені. Нічого, в того Монталабана щось я знайшов. Це Інка Темпл, судячи з усього. Чекайте. Але гейзеру тут нема. Є гейзер! О! Ми знайшли. Тут індіанське поселення якесь є. Давайте заходимо з флангу, напевно. Ви знайшли сховище того злого маркіза де Монталабана, але його фортифікацію охороняє армія індіанських найманців, і вони блокують вам ваш шлях. Зараз буде серйозна заваруха в нас, слухайте. Стартова локація. Давайте подивимося наші варіанти. Тут в лісах, а тут на горі. На горі непогано. Але через ліс вони будуть бігти, слухайте. То локація не підходить нам, певно. Нам потрібна ця локація. Тут нема укриттів. Буканері є. Раз, два, три загони буканерів. Вони їх розстріляють, і пірати через ліса будуть іти. Беремо цю локацію. 35 офіцерів. Трохи чекають. Значить, буканери йдуть нагору. Я не бачу сили супротивника. Буканери мають тут бути. Ці буканери йдуть сюди і сюди. Пірати їх будуть прикривати. Бачу перший загін індіанців. Ці пірати йдуть сюди, будуть прикривати наших буканерів. Ці пірати тут з флангу зможуть напасти. Цікаво, скільки там? Там ще один загін ми бачимо. Треба сітку вивести, слухайте, тому що то... Роблю сітку. Цікаво, скільки у нього сил. Ще звідси можуть нападати. Треба буканерів підвести, тому що буканери стріляють. І це в нас є гора, і з гори ми зможемо нападати. Офіцери можуть, в принципі, вже якось ладно йти до гори.
офіцерів поки що тут. Позиція насправді погана в мене. Тут ще пірати є в мене. Ті пірати найзачекають, певно. Пропускаємо хід. Буканери на горі тут так само зачекають. Ці пірати так само зачекають. Чекаємо, що вони будуть робити. Ага, у лісі закріпилися, подивіться. Але їм вони так, нас так просто не обстріляють зі своїх трубочок, бо в них трубки є, здається, а в них може ще лучники бути. Нам треба, напевно, трошки почекати. Якщо вони підуть через ліс, то не дуже добре б нас буде. Я буканерів ще підведу на вершину, всі інші пропустять ходи. І зачекаємо, що будуть робити супротивники. Супротивники виходять на галявину, і їм треба йти наверх. Значить, ці тут непогано закріпилися, мені буде важко їх узяти. Їх багато, в них чисельність дуже сильна, але в них немає кавалерії, то, власне, не буде в нас проблеми їх завалити. О, тут є загін, слухайте, то не дуже добре. Значить, ці пірати, але вони на верховині. Чи зможу флангову атаку провести? Певно, зможу. Загонів достатньо багато, значить, по кому стріляти? Тих ми сильно не розіб'ємо, у цих треба бити або у цих. Значить, міняємо ціль. Цих можна пробити. Треба то робити, ті в лісі сидять. Ті будуть нас обстрілювати. Стріляємо цих. 27 дамаг, зараз цей загін розлетиться в нас. Тут, хлопці, треба так само змінити ціль. Тут обстрілюємо вже цих. 27% дамаг, то помилка, напевно, тому що треба... А ці так само можуть по ним постріляти, дуже добре. Піратів підвожу сюди. І ми згори зможемо на них набіг зробити. Значить, ці пірати тут, ці пірати тут. Оці два загони мене турбують, тому що можуть нам зробити проблем. Нападаю офіцерами одразу. Атака 5, мораль плюс 1, в цих захист 2. Цих ми знищуємо і... І офіцери більше ходити не можуть, значить ще треба дві клітинки. Офіцери можуть флангову атаку будуть здійснювати. Ті пірати, ну можна їх сховати, тут ще сховалися вони. Підставляти піратів так само не хочеться. Йдуть у фланг, напевно. Ті пірати, ну пірат, ну вони не встигнуть дійти до нас. Тут пропускаємо хід. У мене буде ще декілька ходів на... А, можемо згори на них, до речі, напасти. Можемо навіть на цих напасти. До лісу. Чекати чи нападати? Не знаю, цих піратів можна здати. Тут ще два загони, слухайте. Ризикую А, непогано я прийшов, до речі. Ці нагору заходять, і ці ще виходять, атакують. Скаути, атака 3, в нас захист 4. Ми маємо втриматися, хлопці. Давайте їм ногами там бити і тими шабелинами по тим індіанцям. Перемогли нас. Погані наші справи, слухайте. Виходить прямо фас на фас на нас вони. Так, в мене тут є офіцери, які можуть тут насправді флангову атаку провести. Власне, що вони роблять? Що вони роблять? Флангова атака X2, атака 5, в тих захист 3. Цей загін ми одразу знищуємо. Пірати ідуть десь сюди і сюди. Буканери, ну, обстрілюють, напевно, цей загін. Тому що цей загін мені більш... А тут ще є в мене пірати. Треба цей загін обстріляти і піратами напасти або сюди в ліс, або на цей загін. Бо один я загін втратив, не знаю. Як тут ліпше? Ну давайте цих застрелимо. Ні, цих може піхота знищити. Ці нічого не зроблять нам. Міняємо ціль. Оцих обстрілюємо. 32 дамаг я наношу. В них дуже мало сил лишається. Значить, наші пірати. Роблять набіг раз, роблять набіг два. Атака 4, мораль плюс 2, в них захист 3 в тих скаутів. Підставляю трохи піратів, але то нічого страшного. Хто ще може ходити? Ці буканери... А оці буканери, ну, можна обстрілювати індіанців, які позасідали в лісах. Дамаг буде не сильний, але тому що в них є укриття, 15% загону я усього лише зношу. Тут, хлопці, що робити? Тут треба міняти ціль, треба у цих обстрілювати. Я розумію, що дамаг не дуже притомний, але їх буде менше, вони сильно не нападуть. Вони, до речі, можуть у фланг напасти. Ці нападають скаути, в нас захист 1, мораль плюс 2. Не дуже добре можуть побігти. Ці побігли, добре. Ці заходять у фланг, подивіться. Дуже серйозно наші стрільці отримають. 3 на 3. Може переможемо їх. То добре я робив, що я сюди стріляв. І ці нападають фланговою атакою на наш загін піратів, але ми їх зараз розстріляємо, тому що в мене більшість армії лишилася. Ці перемогли.
То хіба перемога, каже Ромко, і заряджає свого мушкета і стріляє по тим індіанцям. Все, тих індіанців ми розвалюємо. Лишається один індіанець, на якого здійснюють напад мої офіцери просто. Атака 5, мораль 3, і в нього захист 3. Все. Знімаємо скальпи ці. Значить, треба вибрати зброю. Рапіру беру, тому що той Монтелабан може бути небезпечний достатньо. Де ж він є? А, він дивиться уперед. На лінію горизонту. Прошу захищатися, пане. Зараз ми будемо битися з вами, місьє. Хто ти такий? Ага, то я впізнав тебе. То той малий пацюк, каже Монтелабан. І в мене мій медальйон забирає. Ну, давайте, зараз буде серйозна бійка. Слухайте, щось він не дуже... Ні, він вправний, він вправно б'ється. Не встигаю захиститися. Я ледве відбився. Так, він вправний дійсно. Я в захисті, в захисній позиції. Нижній удар нормально йому прописали. Я навіть рапірою не встигаю прописати йому. А він достатньо дійсно потужно б'ється. Давай. Я ледь встигаю. Ого, він, слухайте, дуже моцний. Так, Монтелабан, ти що думаєш? Що можеш нам щось протидіяти? Отримаєш удар такий. Отримаєш такий удар, і зараз ми тебе будемо тащити туди. От так отримає. Слухайте, влучив по мені, я йому гаком дав. Монтелабан, бійка відбувається далі, він влучив по мені, сильно дуже. Отримає так. Верхній удар, і ми його майже притиснули. Слухайте, там наші кричать, давайте, хлопці. Давай, Паркер, ти можеш йому дати. Дав йому. Але бійка продовжується, як він захищається, слухайте, сильний супротивник достатньо, підстрибує тут, стрибки пішли як в бойовику з Віном Дізелем, отримує в пику просто гардою шабелини і все. Ну що, Монтелабан, настав час платити борг ваш. Ви дійсно непоганий тактик, сер. Насправді я поставив вашу родину в дуже жахливі умови. Я дам вам відкупних 100 тисяч дублонів і... Більшість моєї команди, а це 8 власне спеціалістів з екстраординарними навичками, вони будуть тепер слугувати вам. А я сподіваюся на вашу милість і залишу, закінчу своє життя в якійсь старій хібарі, десь на городі. 220 крю в мене лишилося, 184 тисячі, команда задоволення як ніяк. Все, відпливаємо, Монтелабан щось виявився не дуже крутий насправді. Їжі на 2 місяці, їжу треба поповнювати. Ну і нормально, але команда в мене вже і так була, насправді. Команда наша... в мене і так був весь набір. Нічого страшного, ну все, той балів щось мало дали за нього, за того Монтелабана. Пливемо до Веракрус, і тепер захід нас закрито, по суті. Пірати так само ми всіх здолали. А ні, здається, не всіх. Тепер треба Раймонду відшукувати і нашу тітку рятувати, власне. Цим і займемося нині. А ще можна що робити? А ще можна сьогодні зробити моцний достатньо рейд на Тортугу, я думаю, ми зробимо. Чом би і ні, тому що Тортуга знаменитий порт. І хлопці хочуть сильно повоювати. Насправді. Але якщо ми будемо нападати на багаті поселення, то там, власне, може бути кавалерія вже, і то буде зовсім інший бій. Веракрус. Не дуже сильно себе добре почувають, але ми вже майже доплили. Мені треба терміново купити їжі, тому що з заходу на схід важче пливсти, ніж зі сходу на захід завжди в цій грі. Губернатор. Не знаю, що він нам може сказати. В таверні давайте подивимося. Так, Ріо де ля Хача. Там наша Хуаніта. 320 солдатів і бережуть її життя, і губернатора, так що не хвилюйтеся, Паркер. Ви що скажете? Обережно, Паркер, тому що Раймондо Lightning Quick Duck скіли вивчив. Він негідник в комані, ми його перехопимо, що ви думаєте. Губернаторська дочка дуже гарна, але то нас не сильно цікавить. Нас цікавить мерчанти, нас цікавить купити їжі. В Party Goods тут, напевно, і купити їжі. Насправді, скільки місяців мені треба? 6 місяців найбуде. Все, в нього їжа закінчилася. Кораблі. Тихо. Мало його не продав. Чейншот. Чи треба на солоденько той чейншот? Він безоплатний, той грейт робимо. Мені потрібен грейт на вітрила. Обов'язково. Що по статусу? Давайте дивимось. Раймондо... Знищено його. Треба у ті Lost Cities починати робити ті завдання. То, здається, видають наші сестри і ті мапи. Або видають дівчата, але, здається, з дівчатами треба ідеально зробити
танок, щоб той Lost City утримати. Military Payroll, ці везуть непогані бакшиші, але в мене команда і так задоволена, тому мене, власне, це зараз не сильно цікавить. Мене цікавить звалити з заходу. Солоденьке трохи затримується, а тут на Straight Galon. Якщо знайдемо Treasure Ship, то на нього будемо нападати, певно. О, індіанське військове каное нападає. І нас цікавлять грейди ще. Грейди. Тут є що в нас? Вілла де Тросір. Слухайте, тут пірати ще можуть бути, певно. Чи ми тут все досліджували? Не знаю. Трейд Галіон. Давайте трошки на південь. Щось швидкості взагалі мені бракує. Індіанський рейд на Веракрус пройшов успішно. Ну, власне, тому що я його не встиг зупинити. Цікаво, що на півдні буде. На півдні нічого такого. На півдні є ці міста індіанців, і то нас так само не сильно цікавить. Ми пливемо вперед через південь, біля берега. Вілла де Трешор. Тут піратська бухта в нас. І давайте подивимося, що тут є. Чекайте, в піратську бухту ми не пливемо, тому що я бачу останнього пірата, якого ми маємо здолати. Але швидкості в мене не бракує. Але зато ми того пірата познайомимо з гарматами. Тут ще французьке поселення, що можна зробити. Там можна губернатора намовити якогось, так, пливсти. Але вже не Флоріда Кіс, бо Флоріда Кіс ми вже захопили. Що скаже цікавий губернатор? А, мер. Так, наші фермери дослідили резистентні достатньо цукрові ці початки, і ви можете їх запропонувати колоністам. Вілла Гермоса, та давайте на Віллу Гермоса їх діставимо. Тут, напевно, завдання якесь. А що, ми вже не у війні зі Францією? Давайте подивимось. Чекайте. Так, ми не воюємо з Францією, ми воюємо з Англією, ми воюємо з Голландією. Англія з Голландією заключає пакт зараз на цей. Можна перехопити, здається, корабель, який везе ту депешу, і той пакт розірвати. Як моє здоров'я, я хочу подивитися після того бою. Нормально, команда так само дуже задоволена, воно і не дивно. Мерчмент, що тут є? Їжі нам не треба. Гудс ми так само брати не будемо. Тут репейр 84 вартує. А, бо то французький порт. Бо то французьке місто. Ну добре, доставимо той корабель Sugar Plants Villa Hermosa, він хотів, так? То дуже простий буде квест, там пірати трохи треба перехопити. На Сент-Трупе ми потім запливаємо, кажуть. Бачу того, ні, то британський приватер. Завдання зробили нормально. Приватера беремо. Що він собі думає? 12 гармат у нього. Його очікує невеличкий сюрприз. Бо я сандалю. Мій корабель дуже повільно розвертається. Він дуже спритний капітан, до речі, в нього. 77 крю в нього. Швидкість не дуже. Чи ми зможемо його наздогнати? 13 кнотів, слухайте. Він старається втікти. Він мені пошкодив корабель, я хочу втікти. Зараз ми йому дамо. А мені насправді з ними битися зараз не дуже вигідно, тому що французи, вони проти французів. Ще так стрелю, напевно, з 32 гармат. О, він іде на зближення нарешті. Я взагалі не влучив, подивіться на нього. Команду втрачати не хочу, на тому кораблі 200 в мене є. Стріляю так. 76, не дуже вдало я влучив. Будемо битися з ним, з тим офіцером, подивіться. Так, беремо довгий меч, напевно. О, серйозний в нас адмірал Кашкет проти нас. Паркер, я чув про вас, ви негідник просто. І ми будемо з вами битися і вас захопимо до полону. Цей, до речі, б'ється непогано. Можна від нього отримати по голові, але ні, він отримає від мене по голові. Зараз будемо битися. І його новий мундир трохи ми знищимо. Трохи ми його підпалимо. Паркер, ви не можете нічого зробити. І ваш мундир підпалюється. Паркер зробив вже все, що треба. І адмірал Кашкет буде трохи знайомитися з дельфінами. Цього здолали. Найманців не беремо. Корабель топимо, бо то нас не цікавить дуже. Тут зробили добру справу. І Олоналіс, той пірат, що лишається. Слухайте, бійтеся злого пірата Олоналіса, каже, що стріляє по мені негідник. Зараз ми тобі дамо. 18 гармат всього лише, але ми тебе просто порвемо. В тебе ще вітрила пробиті, я тобі скажу, Олоналіс. От летить тобі невеличкий залп. Взагалі я не влучив. 122 крю в нього, до речі, непогана команда. А якщо ми так тобі дамо... Ой-ой-ой, Олоналіс, щось ти швидкість втратив свою.
буде він випендрюватися. Команда 111, в нього лишається, мачта летить в море. Він має здаватися взагалі, бо в нього немає іншого вибору. 93 крю на 190. Йду на абордаж, зараз ми той корабель просто можемо затопити. Він навіть битися не буде, подивіться. В нього була брігантіна на 60 тонн і було небагато багато бабла достатньо. Корабель... Ні, їжі треба забрати, слухайте, 70 ганс мені сильно не треба, от їжі я заберу. Напевно, 50 ганс ми лишимо і всю іншу їжу, бо мені дуже довго пливсти. Так, цей готовий, другий найбільш серйозний пірат, ну і все, можна в Ріоделя цей, можна сюди вернутися, тому що ми щойно і зерно на Віла Гермоса дістали, вони стали, до речі, багатими, і ми ще й пірата здолали, це мені промоції одразу дадуть. А в мене і так максимальні промоції. Що скажете, губернатор? Паркер, ви просто наш герцог, ви наша світлина. Так і ті кляті англійці і жадібні голландці нас ще тільки турбують. Олена Ліс нас тут трохи турбував, але він сильно випендрювався, то було просто. 400 акрів земель і моя Родріга хоче з вами потанцювати. Ну давайте спробуємо з нею на бал сходити з тою Родрігою. Подивимось, що вона, може вона квест якийсь видасть. А в мене, здається, був ще квест якийсь, який не виконував. Давайте спробуємо. О, то новий якийсь бал. То новий бал. Такого ще не було в нас. Да, Паркер зашпортався, звісно, одразу. Вона не буде сильно задоволена. Так. На неї. Сюди. Сюди, добре. На неї, іду, нормально. Нормально гоцем, пані, що ви думаєте? В ту сторону. Нормально, зараз серденько б'ється, і зараз ми тут той хіп-хоп затанцюємо, і той рейв, так? Ох, який Паркер робить круті ці піруети. Тут сюди. А Паркера вже трохи виходить ті танцульки робити, я вам так скажу. Ну, сюди. Головне під кінець не облажатися на неї. Назад. Сюди. Нормально, о, серце в неї б'ється назад. Паркер трішечки зашпортався. То нові рухи ще не вивчив. Не дуже добре пройшло, я думаю, вона нам тільки підмигне і квест не дасть. Насправді, Паркер. Вам ще треба вчитися і вчитися, як танцювати. Міледі, ви дуже гарні. Добре. Так, ну вона тільки чутки про мою сестру дає, то не дуже добре, то не то, що насправді на що я розраховував. А що треба духу Аніти, до речі, сплавити, дізнатися, як в неї справи. Тут ми закінчили, чи грейди тут є якісь? Грейдів немає, мені треба грейд на вітрило, обов'язково, бо швидкості мені дуже не стає. 203 команда вже наша, що пливе Military Payroll. Може бути бабло, але бабла і так вже достатньо багато, хоч бери і діли. Ми будемо ділити ще обов'язково, тому що на 77 балів це замало. Нам для того, щоб здобути перемогу, нам ще треба з тим Раймондо битися, а той негідник так само серйозний, бо він кожен раз стає сильніше і сильніше. І піратські ще тут міста і ці і гавані, а Кампенчі, Модис, Спеніш, Порт нам сильно не цікавить. Що відбулося? Іспанські мігранти дісталися до Кампача, в них підсилився форт. Тут трупс транспортують. Їжі в мене на 12 місяців, я хочу звідси випливати вже нарешті. Як ми попливемо? Флорида Кіз, Голландська. Через порт Рояль можна пливсти на Тартугу, насправді, я би напав. Тартуга непогано себе відчуває, я хочу на якийсь багатий порт напасти. Гавана достатньо багата, але я не можу собі дозволити нападати на іспанські порти, поки я не закінчу свій роман з... цими, з Хуанітою. Тому ми пробуємо віднайти шлях на північ і трошки швидкості дістати, але щось ми дуже повільно пливемо, тому що нема того рейду на вітрило, це погано. Ну і рейд на Тартугу нас очікує. Навара тут, подивіться, іспанське поселення. Зараз можна квест якийсь вичупити в них, напевно. Щось зробити. Корабель Military Payroll прибув на Кампенчі. Ну, власне, заплатили вони зарплату тим солдатам, і Кампенчі тепер буде достатньо важко захопити. Що скаже мер? Так, Паркер, нового губернатора на Кампенчі, щоб економіку піднімати. На жаль, мені то не підходить, сер, тому що мені пливсти
не попливу. Я піратів і так тут знищив усіх, так що тут не буде у вас проблем. Я вам тільки гармат продам, щоб ви були більш підсилені. І усе. Шіпрайт. Грейди, тільки ремонт є. А де я корабель свій зачепив на 9%? Незрозуміло. В таверну давайте заходимо, подивимося, взагалі нічого не відбувається. Рубинове кільце за 1000, ну давайте я візьму, але я більше романів крутити не планую насправді. Ви що скажете? Голландці тут 1000 золота везуть, де Undernaming Bound, вони їх будуть везти з Флоріда Кіс якраз сюди. Ну ми їх по дорозі перехопимо, міледі. А ви що скажете? Віра Круз дуже гарна дівчина, та власне ми з нею танцювали вже. Все, тут відпливаємо. Транспортуємо нового губернатора? Ні, він хай пливе собі сам, там піратів не було, здається. Ми, він, можливо, допливе, і то мені зарахується в наш рейтинг. Ми поки що даємо трішечки північніше. Але треба перехопити ще корабель з 1000 голди. Зараз ми тут пришвидшимося. О, файно пішло. Нормально ми набрали швидкості, насправді на захід дуже важко пливсти, зазвичай. Щоб той корабель не пропустити. Він десь Флоріда Кіс буде тут пливсти, щоб ми його тут не пропустили. Тому треба зараз дивитися дуже уважно. Спокійно, хлопці, давайте пісню заспіваємо якусь, а? Хлопці щось не хочуть співати, тому що хочуть вже серйозний рейд робити на французів, напевно. То ми зробимо ті рейди, хлопці, всіх перехопимо. Через отут я можу прискоритися, я, певно, не встигну. Встигаю, нормально, я набрав швидкості, трошки вітер той злапав. 670-й рік вже розпочався, то скоро буде цей, закінчення піратської ери. То не дуже добре, тут ми ще швидкості трошки під цей підхопимо. Я не бачу, щоб плив той тисячний корабель з Голландії. Він попереду вже, попереду Гавана. Він, певно, мене обійшов південніше трохи. Вже Гавана попереду. Сілео, іспанське поселення. Флоріда Кіс можна ще раз захопити насправді. В Гавані грейдів не було нам потрібних. У Флоріда Кіс можна сплавати, бо ми сильно не псули відносини з голландцями. Новий губернатор до Гавани прибув. Вони зараз дуже багаті, там пливе якийсь корабель. Але в Гавані не було потрібних мені грейдів, розумієте? То не те, що мені треба. Я втратив швидкість, і вітер не в нашу сторону, насправді. Погані наші справи, капітан, каже наш боцман. Я стараюся вирулити. Швидкості взагалі немає, боже мій. Нам дуже важко плити до тої тартуги. А, тут нового губернатора хтось пливе, але іспанський рейдер на нього напав. Ми навіть допомагати тут не будемо. Новий губернатор на Флоріда Кіс прибув. Щось там, корупція? Не прибув, тому що наші ж його загоцали. Тут є французьке поселення. Давайте подивимося, що вони скажуть. А нічого вони не скажуть, бо ми ж з ними в мирі зараз. Мені не вигідно на них зараз нападати. Сан-Тінон, єзуїтська місія і Флоріда Кіс себе не дуже погано почуває. Голландці не можуть її ніяк підняти з низин. Ой, тут Індіан Варканоя нападає невідомо куди. На Флоріда Кіс, власне. Я не буду їм заваджати. Хай б'ються. Значить, якщо ми зараз будемо пробувати тиснути на французів, то що мені треба? Мені не треба нападати на кораблі, які проти французів, власне. Та я думаю, ми просто влетимо на ту тартугу, в мене 203 крю, і все буде добре. Індіанці атакують Флоріда Кіс, до речі. Що не дуже нас радує. Британський ще великий... О, то великий якийсь корабель, серйозний корабель пливе. А я пробую дати на схід. Чи тут є якісь поселення? Мені не пише. Піратські рейдери пливуть. Де пливуть? На англійську колонію. Давайте на тих... Касандра називається. Хлопці, що ж ви так? Я не давав дозволу. Не давав дозволу нападати на колоністів. Ми можемо потім за Британію ще пограти. По класиці. 123 крю, до речі. Нападаю, йду на абордаж. Беремо, не знаю, рапіру беремо. Хо-хо-хо, капітан брудний мармиза. Чуєш, в нього серйозна шабулина, дуже зараз будемо битися. Капітан, ви що, не можете нормально помитися на тих морях, а? Подивіться, яка з вас дійсно брудна мармиза. Трохи летиш, навіть огидно з ним битися, з таким капітаном. Паркер, ти що, думаєш, що може щось протидіяти нам? Каже капітан брудна мармиза, отримає нижній удар, відкривається і все. Ну може хоч вогнем вас прочистимо. Капітан побіжав. Може, то індійський капітан, насправді, якийсь індіанець.
Цих не беремо, це беремо. Які в нього Брігантіна була? Брігантіна нас не цікавить. Все, капітана того здолали. То Есперанцо нам тільки дякую скажуть. Можна в Есперанцо насправді затусуватися. Подивимося, що вони скажуть. Мер! Паркер, значить, ми відправляємо до Сантьяго нового губернатора, тому що треба в Сантьяго підвищувати економічну цю. Ви мусите захистити наш корабель, і все тоді буде добре. До Сантьяго нам по дорозі, насправді. Якщо ми тут якихось піратів перехопимо, то буде добре. Таверна, ви що скажете? Діамантове, цей 3600, слухайте, то треба? То, здається, треба, щоб я Хуаніті то на мисто подарував. Ви, Паркер, найперший, найбільш серйозний пірат в світі. А ви що скажете? Елінтєра можете загрейдити. О, мені на Елінтєру треба, Cotton Sails. Це ті вітрила, які мені потрібні. Мерчант. А що то я тут нічого не впарю, насправді. Тільки гармати треба впарити по одному. Це не дуже добре у нас є. Але 188 тисяч, то все добре є. Все ремонтую, грейдів тут нема. На Елінтєру мені треба буде сплавати обов'язково. Де негідник Раймондо? А, не негідник в Картахені, то біля Ріо-де-Ля-Хача, до речі. А де тітка наша? А то треба, власне, того Раймондо ловити. А тут ще біля Картахена в мене якраз є мапа скарбів. І, власне, ми тим займемося. Тільки я хочу ще зробити рейд на Тартугу. Серйозний. І ще трохи того губернатора ми транспортуємо. Швидкості взагалі немає. Губернатор каже, мієрде, то просто погана вдача у вас, Паркер. Паркер попробує взяти кермо в свої руки і якось трошки дістатися тої швидкості. Пише 8 кнотів, але все одно ми ледь-ледь пливемо. Давайте трошки візьмемо так. Північ. Не можу розігнати корабель. Ви подивіться, що відбувається. Взагалі нема швидкості. Проти вітру тоді пробуємо, бо він дме туди. Не вдається. Тоді південніше візьмемо. Зараз ми тут розженемося. Якщо я встигну, звісно. Але то не штормове. Ні, вітру нема взагалі. Подув в ту сторону. Ну нічого, я думаю, що вітер буде. Хлопці будуть напрягатися, що ми погано пливемо. Може треба далі від берега пливсти. А чи є тут ще щось цікаве нам? Puerto Principle. Я не буду нападати на Puerto Principle. Я на Тортугу хочу напасти. Бо Тортуга то таке відоме місто достатньо. І має на губернатора чинитися напад якийсь. Від рейдерів. Ми тих рейдерів мусимо перехопити. Давайте губернатору трошки так швидкості більше. 9 кнотів. Може, отут хтось пливе. Іспанський трейд Галіон. Там, власне, вітер був хороший. Ну ми ледве-ледве тлумимося. Це просто неподобство, каже губернатор. Ото мій минулий капітан, адмірал цей Картес, то він ліпше плавав, ніж ви. Ну і хай вас ви тоді возить, каже йому Паркер. Що тут ще? Британський великий торгівельний корабель. Ото й би захопити, не знаю, зараз то не треба робити. Губернатор, де там поплив? Вже до Сантьяго свого пливе. Веземо його до Сантьяго чи ні? Якщо рейдер буде на нього нападати, то цей. До речі, на нього можуть ще якісь ці зерно везуть, ці нічого не зроблять. Губернатор, нарешті. Погода як треба. Давайте швидше, бо ми трошки прискорилися. Губернатор десь застрягає. Не знаю, де дівся губернатор. Він має пливти за нами. Торгівельний корабель не буде на нього нападати. Ми пливаємо до Тортуги. Власне, губернатор застряг. Ну і плювати на нього. На зерновий корабель я не буду нападати. Мені треба ті вітрила дістати. То, власне, після Тортуги ми тим займемося, а губернатор позаду. Отут французький смаглер. Той смаглер можна перехопити насправді. Тортуга вже тут. А вони не сильно багаті насправді. У мене 195 крю, до речі, може бути серйозна бійка. Пробуємо швиденько захопити Тортугу і вернутися до наших справ з губернатором. Давайте подивимося, наскільки Тортуга моцна. Головне, щоб не було кавалерії, бо то я того більше всього боюся. Хлопці, давайте, зараз буде розбійний напад на Тортугу. Тан-та-та-тан. 220 солдатів. Давайте, ризикуємо. Так, що в нас тут є? Ні, це... Ну, хоча тут можна їх тут перехопити, якщо вони будуть... Якщо їх дуже багато, 220, то так не піде. Нам ліпше тут бути. Власне, починаємо звідси. Чи в них є кавалерія, ото мене більше цікавить. Буканерів до лісу нагору заводжу одразу. Нікого ще не бачу, пірати йдуть.
Ніде не йдуть пірати, мені треба буканерів завести першим ділом. Значить, наші офіцери йдуть сюди. Кавалерії, здається, немає. Ті пірати будуть прикривати. Ці пірати йдуть сюди, буканери йдуть сюди. Так, в них стрільці. Мені треба захопити верховину першим. Тут ще є стрільці, тут хлопці сюди. Тут ще є верховина, офіцери сюди. Значить, тут вони не пройдуть, значить, тут у нас є фланг. Власне, тут можемо когось заникати. Ці пірати сюди на верховину. Ці пірати сюди, буканери сюди. Вже підходять негідники. О, ті зникли з поля зору. Подивіться, вони перегруповуються, вони готують фланговий напад. В них ще є індіанські лучники. Вони дійсно перегруповуються. Зараз ми їм дамо. Ану, хлопці, стріляйте по них. 25 дамаг, цей загін ми зараз знищимо. Наступні буканери не можуть стріляти, йдуть, роблять крок. О! Нормальний хід. Офіцери, не знаю, навіть не знаю, що вам сказати. Ці буканери, напевно, вперед. Офіцери вперед. 220 солдатів. Я можу зараз пошкодувати, але вони, офіцери тут сидять, напевно. Пропускають хід. Та тут і кавалерії не треба. Піратів вперед, і ці пірати сюди. Ці будуть обходити негідники. Але їм треба верховину займати. Власне, ці в лісі сховалися, це дуже погано. Ці по нам вже стріляють, треба той загін якось знешкодити. Тут і кавалерії не треба. Чи зможу я якось в тил зайти, не знаю. Ці обходять і ці флангову атаку готують. Значить, добре. Що, стріляти не можемо, хлопці. Треба оцих обстрілювати. Тут є пірати, тут є буканери. Погані наші справи. Ці взагалі ні по кому стріляти не можуть. Так, міняємо ціль. Цих обстрілюємо. Буде більше ушкоджень. 32 дамаг. Офіцери мусять нападати на цих, але цих для початку треба обстріляти. Я би ще у тих обстріляв. Ну, два загони ми ослабили. Ці в засідці сидять. У мене два цей, вони ще на тому, на підвищенні. Їх би якось флангово атакувати. Ні, я відступаю, напевно, тут. Тут піратів виводимо. Наверх і нічого не робимо. Ці пірати що роблять? Ці пірати тормозять, йдуть сюди до лісу. Ці пірати просто сидять, їх треба розвернути лицем сюди. Буканери оці не працюють. Тобто вони через наших не можемо цей загін буканерів втратити. Ці вони не працюють. Пропускаємо хід. Стріляють по каверу. Нормально, 9 дамагу. Цей загін ми розстріляємо. Ці нападають, негідники. Атака 2, у нас захист 1. Ми втрачаємо одразу загін буканерів. Це дуже погано, насправді. І тепер ми їх, вони ще на горищі стають. Значить, їм треба флангову атаку робити тим негідникам. Дуже вдала позиція в нас. І вони оточують сили тут. І ще у нас буде така, і такий напад. Значить, тут хлопці. Тих обстрілюємо чи тих, не знаю. Треба тих стріляти. 34. Цим нормально вписали. Ви, хлопці, йдете сюди і флангову атаку попрошу зробити. Атака флангова, в тих захист 2. В тих ми знешкодили. Нормально тут пройшло. Значить, тепер ті буканери зовсім не ладні стріляти. А ці зараз будуть стріляли, так? О, у мене ще тут пірати лишилися. Ну, давайте цих піратів, напевно, зливаємо. Атака 4, мораль плюс 2, в цих захист 2. Цих замочили. Значить, буканери вперед. Офіцери сюди. І, певно, сюди, бо будуть під захистом. Ті пірати мають прикривати. У мене один загін вже втік. Ті нічого не... У мене мало сил достатньо. Раз, два, треба сітку зробити. Чекайте. Значить, раз, два, нормально. Ті пірати... Ті, може, стріляли. Ті пірати сюди йдуть. Обстрілюють нас сильно, але той загін пробитий. В них ще є лучники. Я не знаю, чи лучники будуть стріляти. Ті пірати сильно отримують по голові. Їх би відвести, ну... Лучники підходять, нападають, атака... Скаути, 3 плюс 2. Зараз той загін буде цей. У нас офіцери готові напасти тут. І ці підходять. Серйозний бій в нас є. Значить, буканери по кому, може, стріляли. От по тим треба стріляти. Той загін ослабляємо. Тут ці взагалі пірати нічого не можуть зробити. З верховини можуть тут напасти. Значить, нападаємо так.
нападаємо так. Атака 4, в скаутів захист 3. Цих ми знешкоджуємо, скаутів. Тан-тан-тан, ці побігли, і офіцери що можуть зробити? Так само можуть напад якийсь зробити, але не фланговий. Тут в мене ще є загін буканерів, які, власне, напевно, цих обстріляє. Ні, обстріляє цих, щоб тих позбутися взагалі, щоб вони не стріляли. Один лишається, має побігти. І офіцери йдуть сюди і нападають на цих. Атака 5, мораль плюс 1, ще й з верховини ми нападаємо, в них захист 2, цих ми просто цей. Шлях ми відкрили до міста, і тепер треба один загін знищити. Значить, наші буканери стріляють по ним з укриття. То серйозний загін в них, 32 сили. І ці так само стріляють. Що можуть робити пірати? Вони злі зараз в мене, Angry, два ходи є. Йдуть сюди і просто в атака 4 плюс з верховини, в цих захист 2. Захоплюємо Тертугу. Є! Нарешті є. Тут два загони, я, ну, один майже втратив, 5200. Нормально забрали, слухайте. Шіпрайт, є грейди якісь? Є ремонт дорогий, то мені невигідно. Скільки в мене лишилося хлопців? 150 крю. Бідне місто Тертуга, ми нападаємо ще раз, тому що ми його зараз під іншу цю. Під інший прапор поставимо. Ні, ми будемо ще раз на Тертугу нападати. На цей раз з головного входу просто заходимо, а? 80 солдатів цих зараз розкатаємо. А, їх навіть не треба битися, треба тепер лише капітана здолати. Паркер, ах ви негідник, напали на Тертугу. Це був наш найкращий порт. Що ви не кажете, містер, зараз вам кінець. Вам прийдеться покинути той порт, насправді. Оп, такий удар, от він трохи стрибає. Нормально, зараз ми йому дамо. Він відкрився, то його помилка є прикра. Підстрибує, отримує так, ще отримує так. Треба комбо якісь робити. Власне, засандалити, я йому так... О-хо-хо! Той месія вміє трохи фехтувати, битися на тій шаблі. Готовий. Що, месія, трохи фейерверка влаштуємо тут. Ви ж любите французи святкувати? Ні, Паркер! Той негідник. 500 голдише і... Кого тут ставити? Я не знаю, навіть іспанців тут ставити я не хочу, тому що іспанці взагалі дуже сильні. Голландців можна поставити, голландці слабі. Або поставити англійського лорда, і мені тут ремонт буде заодно безоплатний. Ставлю англійського лорда, йду сюди. Впарити тут немає. Цукор можна купити дешево достатньо, а потім на півдні його продати. Спайс так само можна купити достатньо дешево. Все, більше в нього нічого немає. Їжа є, тепер безплатний ремонт. Апгрейд коперплейтинг. Робимо ремонт на солоденьку про всяк випадок, бо то може нам знадобитися. Тортугу захопили. Нам треба обов'язково, щоб буде зробити серйозний рейд на якогось на серйозне місто. Spanish Pinance не будемо на нього нападати. Британці транспортують іммігрантів і нового губернатора ми діставимо. Тут що є, 3 тижні від Тортуги тільки відплили. Нам пощастило, бо новини погані. Я дійсно привожу тим французам погані новини, ля тюліп. Тому що Тортуга вже під Англією. Але той Паркер, він вже нас дістав, кажуть французи. Коли він вже буде битися проти іспанців? А коли роман зроблю, тоді буду битися проти іспанців. Причому на стороні французів і голландців, тому що мені ще в них треба зробити підвищення. Той корабель захоплюємо, що везли? 10 тонн спайсу, 72 провізії. Можу потопити? Можу, якщо позбуджуся того. Нормально. Цукор беремо, цукор тому що впаримо. Так, де той губернатор? Він пливе насправді. Мене тільки хвилює, щоб його британці тут не перехопили. Потім на Раймонду нападаємо. Губернатор обоземо, команда задоволена, 194 тисяч, але це мало. Бачите, тут є ще місце, тобто може, грошей треба більше в грі збирати. От то місце на тому худі, то, власне, означає, що можна тут мільйон набрати. І, власне, цим ми і будемо займатися. Губернатор пішов. Сантьяго бідне місто, але зараз буде багато. Губернатора ми діставили. Давайте, може, нам акрів земель якісь подарують тут, може, нам ще якісь танцульки будуть. А де Раймондо? На півдні, добре. Потім пливемо до Раймондо і до Хуаніти, власне. Губернатор, давайте нам наш бакшиш. Паркер, війна продовжується лише з віроломними англійцями. Ви довезли губернатора і захопили банду піратів. Король буде задоволений, 250 акрів землі.
Моя дочка не дуже гарна, вона дуже багато про вас чула, хотіла б потанцювати. А ми насправді потанцюємо з нею, тому що, можливо, вона дасть квест, якщо в мене вийде, звісно, ідеально все зробити, квест на танці. Квест на цю, на Lost City. Можливо, ще є така штука, що, можливо, мені треба позбутися квесту з родичами, бо він висить, і, власне, вони, ті дівчата, мені дають чутки про втрачену родину. Замість того, щоб давати шматки мапи, які мені потрібні. А мені дуже потрібні шматки мапи. А може треба з некрасивими дівчатами танцювати, щоб бо вони більше цікавляться, знаєте, географією такою. І дадуть, власне, ту мапу загубленого міста. О. Оті квести мене дуже цікавлять. Сюди, зараз. Я тому стараюся дуже впевнено танцювати. До речі, новий танець в нас. Сюди, їй дуже подобається. А в мене починає вже потрохи виходити. Я взагалі помилки ще не здійснив. А зараз можу здійснити. Сюди. Зашпортався Паркер. Ну як же так? На неї. Від неї. Сюди. Сюди Паркер. Від неї. На неї. Ще я, бачите, не ідеально далеко роблю. Що робить? Сюди. Да, танці стаються складніші і складніші. На неї, від неї, сюди. Ну, не дуже вдало вийшло, я думаю, вона мені тільки хіба що моргне і розкаже про місце знаходження моєї сестри. До речі, її десь поза 20, певно, пані, але то нормально. Вона, може, добре готує. О, подарунок вона мені дає. Крутий телескоп або іспанський раптор. Берем телескоп, звісно, прикольно. Файн телескоп, хороший інструмент, він підвищить вашу видимість цей. А що ви ще маєте? Спеніш ратер. Ні, ми беремо телескоп, пані, дуже дякую, слухайте, круто. Вертайтеся, я вам ще якісь подарунки дам. Непогано, Паркер сплавав, слухайте. Шіп райд, то не треба. То треба тепер на південь пливсти. Чи я з нею часом роман не закрутив, то треба перевірити, бо то не це. Ні, роман з Хуанітою, я сподіваюся, чутки не дійдуть до Хуаніти, що ми то зробили. Значить, пливемо, гасимо Реймондо, Грейн Транспорт, англійський мерчмент. На Кюрасао можна напасти ще. А порт Рояль ще можна, Петіт Гуа в них багато достатньо. Я на моцний порт хочу нападати, але в мене вже команди 117. На моцний порт, там буде захист кавалерії, то буде моцно, то буде складно, насправді, хочеться це зробити. Порт Рояль не пливемо. Пливемо до Хуаніти, подивимося, що там сталося, і Реймондо відчепимо. І ще ті скарби віднайдемо. Реймондо внизу, скарби Картахена. Скарби на Картахені. Картахена, Картахена. Кумана, Каракас, Картахена тут. О, власне, те, що треба. Чисто на південь пливемо, і там все зараз за двома зайцями, знаєте, зараз усі наші квести зробимо. І потім будемо брати нові квести, тому що нам ще є що робити. Є що робити. Паркер пливе, швидкість набрав. Ще прискоримося. Мало в сторону не попали. Було небезпечно достатньо. Дивлюся, трежер-шіпи можуть бути, власне, то було б непогано. Не знаю, з чого починати, ми вже, здається, підпливаємо туди, де треба. Почнемо зі скарбів, давайте. Саус оф Картахена. Значить, Black Point нам треба знайти. І цей, дивимося мапу. Картахена тут. На південь від Картахени, власне, тут десь треба пливсти. Ріо-де-Ля-Хача. А ще треба, ну, значить, Реймондо тоді нам. Реймондо в Картахені, власне. Хто пливе? Трейд Галіон. Санта-Марта. Санта-Марта нас сильно не цікавить. Цікавить Картахена. Що пливе? Чекайте. Ріо-де-Ля-Хача. Королівський Галіон. Королівський Галіон теж сильно не цікавить. Павдер Кейп, що там було? Блек Пойнт нам треба шукати. Де ж та Картахена? Трежер Чіп я пропустив. Зандер Рок. Картахена внизу, нам треба нижче, щоб взяти. В Картахені, по-перше, треба знати чутки про Реймондо, бо він запливав цей порт точно. Я знайшов Блек Пойнт, зараз ми знайдемо ще скарби. Пливу до Картахени, говоримо в таверні з хлопами. Що там?
Та до Маракайбо можете сплити, і ваші Cotton Sails вам зроблять, це буде фосу достатньо. Тут достатньо тихо. А що, ніхто не чув про того негідника? Флорида Кіс? 180 солдатів, нас цікавить більш серйозні форти. Про Раймонду ніхто не чув. Ремонтую кораблі, значить, тут робимо такий грейд, бо безоплатний. Не бачу Раймонду тут, треба ще пливсти в якісь таверни. Значить, Блекпойнт, ще раз звіряємося з мапою. Біля Блекпойнт висаджуємося і стедабоне забираємо. Скарби, тільки треба не в Вінстед не потрапити зараз, треба тут висадитися десь. Хлопці, то в лісі буде. У лісі буде. Давайте йдемо. Та одразу він тут не сильно щось сховав. У мене вже така ця, що я можу дуже далеко бачити. Гейзер там бачу, дуже добре. Хороший подарунок мені дівчина зробила. Давайте, хлопці, викапаємо. Команда задоволена, зараз ще ділити скарби не хочеться. Але я би насправді поділив, бо мені хочеться рівень складності підвищити. Декілька стетбоне заховав 6 тисяч золота. Не дуже цей. Значить, тут закінчили. Тепер треба Раймонду відшукати. Іспанський торгівельний. Що там казали, там можна сейл зробити? Ну, ми вже тут. Нам треба в Ріо-де-Ля-Хача, тому що в Ріо-де-Ля-Хача трежер шіп. Слухайте, ну я не можу просто взяти і не напасти на трежер шіп. Лі Вілла Гермоса пливе той трежер шіп. 193 крю, до речі. Мені скоро треба буде крю піднімати, бо в мене 105 лишається. І, власне, вони будуть незадоволені, придеться знов ділити скарби. Тому не треба поспішати, насправді треба просто плавати собі в задоволення поки що, поки є ці. Бо завдань ще дуже багато буде. Так, 190, 97 у них, команда 89, і той treasure ship ми маємо взяти, тому що то великі бабки. Чи будуть вони битися? Вони будуть битися. Беремо довгий меч. Паркер, та як ви насмілилися, ви ж наш герцог. Нічого особистого, містер, це просто бізнес. Просто бізнес, кажете, Паркер, зараз я вам дам. Оп, нічого ви нам не дасте. 105 солдатів проти іспанців. В нього так само довгий меч. Це серйозний офіцер, до речі, іспанський. Офіцер Дієго. Офіцер Дієго не влучив по мені. Отримає удар і трохи підпалили ми його обладунки. Я теж хочу такі обладунки, слухайте. То треба по портах поплавати, може я куплю. Бо я взагалі ще нічого не маю такого. Хлопців можна було зараз взяти. Treasure ship непоганий. Трежер галон, придеться його взяти, що якщо я хочу 52 тонни спайсу впарити і цукор впарити. Але тепер на мене будуть трохи злі наші іспанські друзі. І навіть зміна прапору нам не допоможе, але ми все одно це робимо, тому що то треба робити, щоб вони розуміли, що то пливе Паркер. Значить, де наша Ріо-де-Ля-Хача? Вона на півночі. Сантаніна, Номбре де Діос тут ще є і... Нам треба Раймонду того вицепити. Раймонду, до речі, може пливсти в Картахену. Може нам в Ріо-де-Ля-Хача, до речі, скажуть, де ділася ця. Бо два квести лише висить. Команда задоволена, все добре. Ми втрапляємо в шторм, капітан. Нам треба позбутися того корабля. Зараз в Картахені його впаримо. Власне, ще раз схожу до таверни, можливо, нові чутки до них дійшли. Що скаже нам торгівельник? 38 спайс, все, впарюю. Впарюю гармати. 33 хороше число. Сер, це погане насправді число. Я би не був на вашому місці таким забобонним, сер. Ви ліпше давайте, продавайте мені це. Їжі зараз так само багато не треба, бо в нас не треба довгі вилазки робити. Слухайте, граю як в сталкер просто в тих піратів. Мені все асоціюється зі сталкером, ну тому що ідеальний просто фріплей там може бути. Ремонт пішов. Ля Вілла Гермоса продаємо, нормально. Таверна. Хлопці. Є трежер пірата Барта Робертсона. Давайте її сюди. Біля Санта-Марія, але невідомо де. Біля Санта-Марти. Можна буде відшукати самостійно. Тут достатньо тихо. Та мені треба... О, Раймондо. Значить, злодій, я чув, що він в Леогене поплив. Подивіться на негідника. А Леогене це ж далеко достатньо. От негідник, слухайте. Придеться за ним пливсти. Ну добре, тоді ми до Хуаніти. А потім за Раймондо. Тому що треба тітку врятувати. Тітка Гертруда. Тітка Гертруда. Трейд Галіон, цих не беремо вже.
Ми трошки цей, ну, поки я на французів влітав, насправді я не сильно підвищив відносини з тими, з іспанцями. Хто тут пливе? Трейд Галон. Санта-Марта, до речі, можна одразу той квест зробити. Санта-Марта. Індіан Тотем, Інка Темпл, Дред 3. Ну, може бути він або на сході, або на заході. Давайте подивимося, може, по тій мапі. По тій мапі Санта... О, ні, слухайте, тут можна буде довго достатньо його відшукувати. Нам треба ще одну мапу, ще один шматок мапи купити, щоб бути точно впевненими. Military Payroll. Так, давайте, хлопці, 116 крю, зараз на міста нападати не дуже добре. Ми потім сколотимо банду взагалі, там, під 250, під 300 тих шабель, і будемо нападати на суперсерйозні міста. На якесь на Велс місто нападемо. Значить, Санта-Марта не дуже добре себе почувають. Чи треба мені сюди запливати? Треба, тому що треба бабки тратити, треба відшукувати якісь артефакти. Мені треба, може, якийсь новий меч дістати, чи, може, два пістоля. Я капець, який повільний. Нам ще казали, що десь я можу ті котон, ці, вітрила купити. Таверну, давайте. Хлопці. Мапа Барта Роберт, це друга частина. Беремо. South West. Добре, власне, тут гейзер одразу, ну, але тут пиляти достатньо довго. Так, ви що скажете? Тут достатньо тихо. Ви що скажете, Раймондо? Він покинув Ліоген і пливе до Картахени. Власне, ми зможемо його перехопити. Він тільки звідти сюди пливе. Добре, нарешті ті чутки, які треба. Чи підсилювати команду? Поки що ні. Поки що не робимо того. Мерчант. Нічого не робимо так само. Тут. Грейди не потрібні. Відпливаємо з Санта-Марти. Ще раз дивимося ту мапу. Powder Cape нам потрібен. А я не бачу той Powder Cape насправді. South West, він казав, да? South West чи ні? South West, значить то... А, південь-схід. Ні-ні-ні, погано я запливаю, слухайте. То біля Ріо-де-Ля-Хача. Я погано дуже виплив, і мені тепер буде важко достатньо... Да, бо я застряг. Міняю корабель. Біля Ріо-де-Ля-Хача. Трейд Галіон пливе, ще один пливе до цього. Тут треба було мені прискоритися. Я знову ж таки міняю корабель. Саузвест. Чекайте, Саузвест то ж захід. Нового губернатора везуть. Саузвест, я правильно плив. Мені здається, я правильно плив. Тут пропливаємо. Новий губернатор прибуває. Саузвест. Але я не бачу позна. О, от воно, Powder Cape. Так, то воно, то воно. Тут висаджуємося, йдемо на південь. Тусуємо на південь. Дощ пішов, капітан. Тут трохи можна ці... Я нові мешти тільки придбав в тому порті, каже Грицько. І цей, то можна їх зараз замочити. Спокійно, Грицько. Бачимо вже дерево, то зараз... За деревом дерево, Грицько. Ти що, не чув? Значить, дерево... Десь тут. Д3. Arch Rock. Нам треба арочку знайти. Грицько, треба знайти арочку. Давай розвертаємося. То не загублене місто, то є дерево. Шукаємо арочку. Чи правильно я йду? Мені здається, я йду не туди. Тут кебін якийсь. Зараз дивимо. О, знайшов я арочку. Біля арочки десь має бути. Значить, давайте, ми дивимося на південь, на північ. Біля арочки я стою. Від арочки треба на південь іти. Ото я вже непогано заникав свої скарби насправді. Арочка де? Я арочку втратив, слухайте. Знайшов. Пішло. Скільки там було? Я не побачив. Зараз, секунду. Сорі, я трохи відволікся і не побачив, скільки там ми викупали того майна. Але, в принципі, непогано, бо хлопці задоволені. Я думаю, там було багато достатньо. Значить, що далі? Раймондо. Прямо туди, де треба. Прямо в наш капкан влучає. Ну що, зараз ви нам все скажете на вашому новому судні Мерседес. 163 крю в нього. Дуже багато гармат, до речі, я так само стріляю. І, як бачите, я не дуже спритно розвертаюсь. Зараз треба позбавити його гармат.
бо йому стільки не потрібно. Він достатньо влучно, ого, це я по нам ще стріляю, щоб гармат в нього лишилося менше. І зараз треба стріляти, щоб його позбавити команди тих негідників. 135 команди, у мене 93, може бути серйозний бій. Корабель я зарихтую безоплатно, так що то не проблема. Проблема в тому, щоб на нього вдало влетіти. Він хоче влетіти на мене зараз. Буде серйозний бій на морі, але в нього вже пробитий корабель достатньо. Я вийшов на більш швидку швидкість, і в нього пробиті вітрила, і той Реймонду взагалі нічого нам не зробить. Зараз ми ще розвернемося. У мене 24 гармати, до речі, лишається. Він мені попробував гармат. Ми, може, заберемо його корабель. Мерседес, подивіться. Ну що, настав час Ля Муерте, містер Реймондо. Пішов абордаж. Беремо рапіру, напевно. Так, злий барон Реймондо ховається десь тут. Знайдіть того Паркера, я нарешті йому покажу, хто тут головний пірат. Що ви не кажете, містер Реймондо? Стріляєте з пістоля? А в мене так само є. Я, до речі, вже, здається, навіть виглядаю постарше. Став, я за тим сильно не слідкую. Так, довгим мечем зараз ми йому пропишемо. Відгамселимо йому. О, Реймондо, слухайте, непогано володіє тою шабелиною. В нього дійсно культас, в нього хороший захист, і ми його тиснемо потрохи. Давайте, хлопці, зараз ми йому впендьоримо. Прям місінько в пендеху отримує Реймондо, зараз буде здаватися. Так присідає, отримує нижні удари, все, і сідає. Спокійно, спокійно, Паркер, я зараз все розкажу. Ви дійсно непогано фехтуєте, сір. Я розкажу вам правду, то що ви шукаєте. Мапа, яка допоможе вам в вашому квесті віднайти родину. І Леогене, власне, він там ту мапу, він, напевно, там... Може, він, власне, і заховав когось. Блек Рок нам треба, від Блек Року на північ і трошечки на схід. Так, 10 волонтерів не беремо. Що в нього було? В нього було бабло. Військовий галіон у нього був. Серйозний корабель, до речі, він може багато коштувати. Ну, не знаю, то треба в заможній порт. 212 тисяч, команда дуже задоволена. Новий губернатор прибув до Картахени. Ми можемо рятувати нашу тітку. І ми пливемо наразі, 81 в мене бал. Ми пливемо наразі до Ріо-де-ля-Хатче, тому що ми дуже давно не бачились з Хуанітою. Вона, напевно, хоче почути про наші пригоди, які ми здобули. Так, попереду що там в нас? Санта-Марта, чекайте, нам треба в Ріо-де-ля-Хатче, нам треба трішечки взяти ще на схід. Але швидкість нас не дуже вражає, насправді. Ой, у мене корабель пробитий. Ну нічого, ми тягнемо ще той корабель. В Ріо-де-ля-Хатче вже все зробимо. Будуть на мене трішечки злі іспанці, тому що я все ж таки не відмовив собі в задоволенні напасти на Treasure Galleon. На Treasure Ship. Treasure Ship треба виловлювати. Зверху ще хтось пливе. Хто-то там такий іспанський, щось там не бачу. До Ріо-де-ля-Хатче вже трохи лишилося. І не знаю, Хуаніта не готується. Вдягне найкращу свою сукню, і, може, ми знов підемо на бал. Той дельфін ніби як летить. Еко-дельфін. Забійна гра була, до речі, на Sega Genesis. А ще забійніша була Еко-Дельфін 2, друга частина, там Tides of Time, там дуже прикольний був сюжет. Так, Ріо-де-ля-Хатче, боже мій, як я давно тут не був. Губернатор, по-перше, що там наша Хуаніта? Паркер, заходьте, герцог. Зараз подадуть виноград. Продовжується війна з англійцями, Паркер. Ви там іммігрантів дістали до Санта-Марти. Це дуже добре. Нового губернатора до Картахени. 50 акрів землі, більше не дамо. Але в нас дуже погані новини, герцог Паркер. Мою дочку захопив злий полковник Мендоза. Він Веракрус її повіз. Боже мій, це просто жахливо. Я дістану на нього. Правда, Паркер? То дуже добре, мерсі. Нічого собі, подивіться, Мендоза. Слухайте, то треба, може, з ним битися придеться? То треба хлопців наймати. Що скажете? Так, Рока Бразиліано за 300. То не то, що мені треба, да хоча, в принципі, зараз піде. Давайте її сюди. Біля Гібралтару. Шматок тої мапи. Давайте, ви б мені ліпше якусь шабелину продали. Тут достатньо тихо, Паркер. Чи бачили дочку Картахена? Якщо не зможете врятувати свою Хуаніту, то можете з нею закрутити роман. Хлопці, треба рятувати нашу принцесу, чуєте? 67 банда, не дуже сильно я набираю, але давайте, прошу, ласкаво прошу на борт.
І що, треба рятувати Хуаніту, треба в Веракрус пливти достатньо далеко нам. Мерчант. Та-та-та-та-тан, 70 тонн їжі. А треба їжі лишати насправді, бо мені пливти зараз, дай Боже, просто. Напевно, 8 місяців того вистачить. Грейди потрібні. Той корабель впарюємо. Слухайте, та грейди на вітрила потрібні. Ну ми туди швидко допливемо, а назад як ми будемо пливти? Мендоза, подивіться на нього. Тут десь були грейди. Грейди були в англійських тут містах. Треба Хуаніту рятувати обов'язково. А Хуаніту будемо, знаєте, рятувати, певно, в наступній серії. Я тут, може, ще трохи поплаваю. І цей. Команда, до речі, вже не дуже задоволена. Нам треба робити напади якісь. Що ми можемо протидіяти? Та тут ми нічого не протидіємо. Тут Санта Каталіна і все. І нема нічого. Через Порт-Рояль хіба пливсти, на нього нападати. Вони бідні, на них не цікаво нападати. Через Петіт Гуав. Але я втрачу команду тоді. Мені треба зараз дуже сильно команду. Втрачена тітка. Веракрус. Ну то порятунок, власне, буде важкий, напевно, в нас. Порятунок буде важкий. Наступної серії пливемо до Хуаніти. І будемо її рятувати від полковника Мендози. Хе-хе-хе, у нас буде справжня Ля Муерте, напевно. Дякую за увагу, пірати Паркер. 29 років, Fair Health, вже погане здоров'я в мене, погані справи наші. Вже слабий наш Паркер, слухайте, я все не встигаю робити, судячи з усього. Я не встигаю набити ті бали. Але Хуаніту ми мусимо врятувати. Це питання честі, тому що... Що мені так... Ну, можливо, я не встигну ті Лос Сіті знайти, що треба тітку знайти. А тітка там де була? Тітка на півночі була. Ну, подивимося, подивимося. Я думаю, ми будемо плавати до останнього, ну, років до 40, я думаю, можна плавати. Ми мусимо встигнути, насправді. Все буде добре в нас, тому що Паркер ніколи не боїться нічого і цей. І все ми втащимо. Команду треба порадувати, треба... А то ми, можливо, скарбиті дістанемо, то команда буде задоволена. Я не знаю, чи з того Мендози буде форт там, той форт штурмувати. Ну, подивимось. В наступній серії побачимося. Дякую за увагу, пірати Сідемейра. Паркер стає старший, більш досвідчений, але втрачає потрошки своє здоров'я і мусить врятувати свою наречену. І в наступній серії ми тим займемося. Грайте в старі хороші ігри, хорошого дня, вечора, до побачення. Адіос, амігос.